Микола Тищенко чи не один із найбільш скандальних та обговорюваних народних депутатів України. Представник партії «Слуга народу» неодноразово потрапляв під приціл преси. Чого варте лише скандали з тим, як 18 квітня, попри суворі карантинні обмеження, які діяли на той час у столиці у зв'язку з перебуванням міста у червоній зоні епідемічної небезпеки, заступник голови фракції «Слуга народу» Микола Тищенко влаштував закриту вечірку у одному з готелів на честь дня народження своєї дружини. Ще раніше, у 2020 році, так само у час локдауну, Миколу Тищенка спіймали на гарячому. Ресторан, до якого депутат має безпосереднє відношення, порушив усі карантинні заборони. І працював у той час, як за дотриманням цих обмежень іншими підприємцями влада суворо спостерігала. Підтвердженням цьому є розслідування журналістів, які бачили, як однопартійці Миколи Тищенка відвідували заклад у карантин. Тоді на своїй сторінці в Інстаграмі нардеп виправдався і написав, що в його ресторані проходять лише поодинокі зустрічі. Але народ у ці слова не повірив. Подивився програму Бігуса про ресторан «Слуги народу» Миколи Тищенка, що продовжує підпільно працювати, незважаючи на карантин. Не уявляю, як після цього влада збирається вмовляти підприємців та фермерів терпіти, нести збитки і дотримуватися карантину. Пандемія стала важким випробуванням для всього світу, в тому числі і для найрозвинутіших країн, де бізнес теж змушений був закритися на деякий час. Та якщо там усі виявилися рівними перед бідою, то у нас весь вантаж проблем звалили на плечі звичайних платників податків. Зате попи з ФСБшним дахом та депутати від правлячої партії спокійно продовжували працювати, незважаючи на обмеження. Такі як Тищенко у підсумку і виграють від такого карантину, поки інші підприємці будуть проїдати ресурси і закривати бізнес. Тищенко непогано наварить у відсутності конкурентів, а потім, після закінчення пандемії, ще й купить знецінені бізнеси тих, хто не зміг пережити кризу і розорився. Зручно, чи не так? Кажуть, щоб виправдати порушення карантину, слугою народу Тищенком його ресторан терміново перейменують в бібліотеку. Там уже можна почитати меню. Перший пілотний проект відкриття ресторану під час карантину, і це ресторан «Велюр» нардепа Миколи Тищенка. Ми довго шукали добровольців, які приймуть участь у дослідженнях, як їсти в ресторані під час карантину. Переважно це нардепи і представники великого бізнесу. Експеримент в форматі «Допомога уряду» ФОПам першої, другої категорії ще триває. Можемо подякувати тим, хто, ризикуючи власним здоров'ям і навіть життям, жирують і п'ють, ні в чому собі не відмовляючи. І як зворушливо від них чути: допоможи лікарям, залишайся вдома. Цікаво, а свято Чорнобиля, версія Тищенка, теж в люрі гуляли. Депутат також неодноразово потрапляв у казусні ситуації. До прикладу, у прямому ефірі одного із телеканалів він назвав святом День пам'яті Чорнобильської трагедії 26 квітня. Хотів би напомнити, що 26-го буде праздник, дуже великий, дуже важливий праздник. Це трагедія, Чорнобильська катастрофа. На початку жовтня 2019 року, коли Україна в Мінську дала згоду на закріплення формули Штайнмаєра, у своєму законодавстві українці намагалися зрозуміти, що це саме за формула і як вона звучить. Нардеп Тищенко у парламенті також представив свою версію пояснень. Я порівнюю сьогодні Україну, нашу рідну, нашу Україну, що нам побудували наші попередники, з насосом, де куди не візьмеш, що не береш, все щось не працює. Береш, наприклад, я про формулу вже сказав. Це ви особисто знаєте, що передбачається? Так, розведення. Потім найголовніше, що треба розуміти, тільки під наглядом ОБСЄ і тільки за законами України. Все, крапка. Проти Миколи Тищенка відкрили провадження за втручання у вибори на Прикарпатті. Як відомо, члени ОВК поскаржилися на дії групи народних депутатів від «Слуги народу» на чолі з Тищенком, які ті вчинили на дільниці 30 березня. Нагадаємо, тоді Микола Тищенко очолив депутатський десант, який відправили для зриву підрахунку голосів. Спершу нардеп не знав, де опинився. Прикарпаття плутав із Закарпаттям. Таке буває, коли в партії невдало обирають лідера десантної групи. Політик вирішив, що він має право вимагати журналістські посвідчення, вилучати їх, перевіряти на справжність, вимагати паспорти, проводити обшук людей з метою пошуку зброї, повідомляли тоді в громадському русі «Чесно». На коліна перед громадою. На коліна. А що це за люди? Що це за люди? А це преса з ножиці зброї. Перевірте цю людину. Я прошу вилучити це посвідчення як народний депутат України. Люди є поліціянти. Немає права вилучати.
Тієї ж ночі Тищенко в ОВК поводився неадекватно. Вимагав ставати перед ним на коліна і просити вибачення. Роздавав якісь вказівки, звинувачував кандидата в нардепи Олександра Шевченка в сепаратизмі і тому подібне, перешкоджаючи роботі комісії. Правоохоронні органи на витівки нардепа не реагували. Вже 23 травня Верховний суд за позовом кандидата Олександра Шевченка до ЦВК скасував протокол про встановлення результатів проміжних виборів народних депутатів України в окрузі 87 та визнання Василя Вірастюка обраним депутатом. Відзначився нардеп Тищенко і під час поїздки на Закарпаття. У мережі бурхливо обговорювали його візит. Почалося з аеропорту, цитую, «щоб тут ніхто нічого не будував, щоб ніяких там будок, собачок не було, курятників взагалі досить». Такими словами він розпочав свою поїздку Закарпаття. Що мав на увазі нардеп, не зрозуміло. Згодом Тищенко захотів дізнатись у головного митника Закарпаття Миколи Пожо, чому на митниці утворюються великі черги, на які дивиться вся країна. Коли голова митниці відповів, що черг немає, Тищенко просто сказав: «Я бачу, що ви розігнали, що знали, що я їду». Далі Микола Тищенко допитувався в очільника Закарпатської митниці, скільки він працює на посаді і що він за цей час зробив, щоб був добудований туалет біля кордону. Нагадаємо, Тищенка обрали очільником Закарпатської обласної організації «Слуги народу» 24 березня. Який зв'язок депутат, що народився і виріс в Києві, має із Закарпаттям, питання залишається відкритим. Нещодавно скандал розгорівся навколо посади голови групи ВРУ з міжпарламентських зв'язків з Угорщиною. 1 червня відбулася безпрецедентна подія. Без письмового та навіть усного повідомлення усіх членів вищезгаданої групи було скликано засідання, на якому з 63 членів були присутні 34 – всі представники фракції «Слуги народу». На засіданні було прийнято рішення усунути з посади співголів групи Нестора Шуфрича та Валерія Лунченка і призначити на посаду Миколу Тищенка. Заради чого? Да ми все зрозуміли. Заради того, хто є третьою за впливом особою в Україні після президента, після голови офісу Єрмака – Коля. У Лукашенка свій Коля, а у Зеленського і Єрмака свій Коля. Я задаю питання. Коля, ну який же ти венгерський? Ти же Оболонський, куди ти прешся? Народні депутати обурені тим, що питання про відкликання їх з посади співголів відбулося без їхньої безпосередньої присутності. Треба мати честь в усьому. Хочете відкликати? Запросіть, принаймні, листа щастя напишіть. Запросіть нас, ми прийдемо або не прийдемо, це вже наше право. Але з 63 членів міжпарламентської групи дружби закликати тільки своїх, ну, так навіть революції не робили. Якщо ви думаєте, що ви якось вплинули на нашу позицію – ні. Але якщо ви думаєте, що такими діями ви покращите україно-угорські стосунки – оце я знаю точно, що ні. Два угорці – у мене бабуся угорка, у Валери мама. І ми дійсно робимо все, щоб покращити відносини між нашими країнами. Що цікаво, саме Миколу Тищенка призначили куратором Закарпаття від «Слуги народу». Чому обрали людину, яка безпосередньо не є закарпатцем, не володіє ситуацією в нашому краї, та найголовніше, чи є у його планах та інтересах розвивати наш край – питання відкрите. Адже наразі жодних дій, які б давали поштовх до ще більшого розквіту Закарпаття з боку саме цього нардепа, не помітили. Тож чи було доцільним таке рішення?